Про підвищення мінімальної зарплатні у 2019 році дивіться у випуску. Над територією Інгульського і Корабельного районів заборонили запуск безпілотників. Міські служби почали плановий демонтаж новорічної ялинки. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. З 1 січня 2019 року в Україні підвищено мінімальну заробітну платню. З 3723 гривень до 4173 гривень. На руки працівники отримуватимуть 3359 гривень. Про зміни журналістам Суспільного повідомила Людмила Гетманець, начальниця управління оподаткування ДФС. Співробітники Головного управління Державної фіскальної служби у Миколаївській області говорять, мінімальну зарплату мають виплатити вже цього місяця. Проте це не стосується людей, котрі працюють на півставки. З 4173 гривень буде розраховуватися весь фонд оплати праці людям, котрі пропрацювали повний місяць, або які знаходились не на повному робочому тижні, та інше. Менше цього зазначеного рівня виплачувати заробітну плату не можна. Це порушення трудового законодавства. За цим спостерігатимуть, безумовно, Департамент охорони праці, оскільки всі питання, пов'язані з порушенням оплати праці, це їхня парафія. Там достатньо великі штрафні санкції, набагато більше, ніж передбачені податковим кодексом. Тому кожен роботодавець повинен розуміти, що цю суму він має виплачувати. Роботодавці говорять, готові виплачувати мінімальну зарплату. Нужно понимать, что особенно в этом году, принимая во внимание предстоящее... Потрібно розуміти, що особливо в цьому році, беручи до уваги вибори, які мають відбутися президентські, а потім і парламентські, ну всі дають собі раду в тому, що найприємніший рік життя країни – це рік перед виборами. Тому всі обіцянки, про які йшлося, зараз будуть здійснюватися. Як правило, за рахунок самих платників податків. Я вважаю, той рівень заробітної плати, котра називається мінімальна, в будь-якому випадку, не відображає фактичної вартості оплати праці людей. Про те, що зарплата видається у конвертах – це не новина. Про це говорять всі і підприємці, і політики. І, звісно ж, Державна фіскальна служба. Тому, на мій погляд, це спроба продовжувати процес її виведення з тіні. Тобто, в будь-якому випадку, введення мінімальної заробітної плати призведе до того, що всі будуть зобов'язані піднятися до її рівня. Але з іншого, приємнішого для держави, саме від цієї суми, підприємець повинен буде нараховувати і виплачувати податкову базу. Ну, звісно ж, це підвищить податкові надходження. Аркадій Дабаген, 15 років, керує групою компаній. Говорить, підняття мінімальної зарплатної плати не є популізмом. З точки зрения предпринимателя, наверное, повышение заработной платы вообще не может быть популизмом. З погляду підприємця, підвищення заробітної плати взагалі не може бути популізмом, тому що заробітна плата – це інструмент стимулювання персоналу. Тому популізм – це все ж таки атрибутика політичних якихось направлень. Для підприємця підвищення мінімальної заробітної плати – це, безумовно, певне зобов'язання, котрі він повинен вкласти в собівартість своєї продукції, котру він виробляє, або в разі комерції продає. В будь-якому разі він розуміє для себе, що підвищення цих затрат призведе до зниження його прибутку, або ж до необхідності підвищити вартість послуг. Тобто популізм – однозначно ні. Перегляд норм прибутку свого бізнесу або необхідності підвищити його вартісне вираження – то, вочевидь, так. Ось чи вплине підняття мінімальної зарплатні на ціни та вартість комунальних послуг, говорить Людмила Гетманець. Я не буду це коментувати. Надалі побачимо насправді. Думаю, що все ж таки ні. Думаю, що таке незначне підвищення мінімальної заробітної плати, котре наразі закладене бюджетом, воно не призведе до ніяких особливих наслідків, таких, що ми з вами відчуємо. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Державіаслужба опублікувала мапу із зазначенням територій, над якими заборонено запуск безпілотників. За даними, опублікованими на офіційному сайті відомства в Миколаєві, квадрокоптери не можна запускати над територією Інгульського і Корабельного районів.
Під заборону потрапили ділянки від вулиці Другої набережної і до епіцентру на перегоні між Широкою Балкою та Корабельним районом, від вулиці Першої Ольвійської і до траси на Мелітополь. Не можна літати над вулицею Космонавтів, проспектом Богоявленським, Херсонським шосе, Баштанським шосе, вулицею Кірова тощо. Заборона стосується мікрорайонів Матвіївка і Баловне. Заборонено запускати дрони над заводами «Зоря-Машпроект», «Сандора», Миколаївським міжнародним аеропортом. Під заборону потрапили всі військові полігони та вся територія Кінбурнської коси. У понеділок, 14 січня, міські служби почали плановий демонтаж новорічної ялинки на вулиці Соборній біля Каштанового скверу. Ялинку, що на Соборній площі, планують демонтувати 21 січня. Святковий ярмарок, каток і атракціони працюватимуть до березня. Нагадаємо, у минулому році, 22 січня, розбирали одразу дві ялинки – і біля Каштанового скверу, і на Соборній площі. Старий Новий рік по-болгарськи. У мікрорайоні Тернівка спільнота болгар відсвяткувала сурву. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Із українськими народними піснями та короваєм на болгарське свято прийшли учні загальноосвітньої школи номер 39. Серед них і 12-річна Віра Ігнатієва. Мені ще цікаво побачити народні костюми та різні традиції, які в них є, як вони відрізняються від українських традицій. Всього до свята долучилось 15 шестикласників. Для них це позакласний захід культурно-просвітницького спрямування. Щоб показати духовну єдність двох культур – української і болгарської. І ми розуміємо, що основне сьогодні свято – це зустрічі з Старого Нового року за болгарськими традиціями. Але ми не хотіли бути осторонь, ми теж хотіли показати, що ми, українці, маємо свою власну культуру, якою пишаємося. Болгарський Новий рік за старим стилем – сурву. У Тернівці з концертом святкують всьоме. Організатори заходу – члени Болгарського культурно-просвітницького центру «Тирновка», місцеві бібліотекарі, співробітники та вихованці Тернівського будинку культури. Це велика така творча родина, яка з кожного року готує це традиційне свято. З цього року свято сурва входить до нематеріальної культурної спадщини Миколаївської області. Тож ми дуже пишаємося цим, і це є таким стимулом для нас, щоб розвивати, щоб зберігати, розвивати цю традицію, цей обряд. Концерт відкриває постановка болгарського передноворічного дійства. Свята ніч, ціла земля втішена. Місцева малеча продемонструвала, як саме колядують по-болгарськи. Сурва, сурва, година, весела година. Гулям класна, ніва, червона яблука в градина. Жит мамул на ліса, гулям грозна лоза. Зі сцени лунали і українські народні пісні. На свято зібралось понад півтори сотні людей. Серед них більшість – етнічні болгари. День сьогоднішнього свята – це для мене великий день, тому що я корінна болгарка. І я знаю, що це за свято. Це сурва, це наш Новий рік. І ми його святкуємо давно. Так, ще з моїх дідів, прадідів. Музика.
Вікторія Чернявська, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений змінам у нарахуванні субсидій 2019 року. Коли почнеться компенсація у грошовому вигляді, як зміниться порядок нарахування та кого монетизація субсидій доркнеться в першу чергу? На ці запитання відповідатиме начальниця відділу надання державної допомоги Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Ольга Челенко, ведуча програми Анета Рашевська. Початок ефіру о 19:20. Телефон студії 76-92-33. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв на YouTube-каналі та слухайте на хвилях Українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам гарного вечора, побачимось о 19:00.